Триває розгляд справи за звинуваченням у сепаратизмі. Новий навчальний рік у новому форматі. Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. На судове засідання по справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. У зв'язку з вимогами Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлено можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Мефьодова та його захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідне на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаних кримінальних провадженнях, оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з заявою прокурора у судовому засіданні до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Козацькі розваги, майстер-класи та відкритий урок хімії. В загальноосвітній школі номер 6 відзначили початок навчального року у новому форматі. Навколо будівлі школи облаштували декілька інтерактивних локацій. Я у второму класі вже вчусь. Я вже навчаюся у другому класі. І ми робили зараз віночок, який будемо пускати на воду і загадувати бажання. Ну, щоб в тата вже були канікули і ми поїхали на море. З іншого боку шкільного двору дітям розповідають про козацькі традиції та демонструють, як треба, і дають повправлятися з умовною шаблею та клинком. У нас от козацькі розваги, нас запросили попрацювати з діточками, тому що ми розуміємо, що якщо ми будемо передавати дітям традиції, а ми робимо це в ігровій формі, там набагато легше це все, щоб у них залишилося. Тому що коли діти граються, вони набагато легше приймають ту інформацію. А ми під час саме таких ігор передаємо дуже багато. По-перше, традиції, що таке коло козацьке, що таке повага. Давай по голові пою, не соромся. Молодець. Давай, наклепай його. Ми гралися в козацькі розваги. Ми стрибали, ми билися, ми тренувалися. Корисно це для спорту, щоб він не тренувався, і ще для боротьби. Це добре. Після козацьких розваг на школярів очікувала смуга туриста. Локація «Туристична смуга перешкод» – це елементи гімнастики, акробатики, силової фізичної підготовки, де діти згадують те, як вони літом бігали, лазили. Ми їх налаштовуємо на новий навчальний рік, на те, що їм прийдеться протягом року долати різні перешкоди, командна робота, де вони підтримують один одного. Ну, цікаві такі елементи, де вони вже налаштовуються на цілу працю фізичну таку ось. Дуже сильно сподобалось це, тому що у минулі начальні роки цього не було, а у цей навчальний рік це було дуже весело. Також школярам показали демонстраційні хімічні досліди. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. У селі Мар'ївка Баштанського району попрощались із військовослужбовцем 36-ї окремої бригади морської піхоти Сергієм Савіновим. Сергій Савінов загинув 30 серпня поблизу села Водяне на Донеччині. 23-річний морпіх отримав несумісне із життям поранення під час обстрілу позицій українських захисників. У 36-й бригаді молодший сержант Савінов служив за контрактом. Прийшов одразу після строкової служби. Біля будинку збираються односельці, родичі та побратими. Антон із позивним Іва – друг Сергія. Чоловік говорить, з вересня 2017 року були пліч-опліч разом. Під час чергування, коли ми стояли в широкому
У нас так співпадали зміни, що я його міняв або він мене міняв. І завжди, коли ми друг друга міняли, то ми піднімалися на пост і завжди пили з його кружки. У нього була термокружка така на всю, напевно, роту на той час. Пили гарячий чай. Це під час зимою, вже ще сніг був, мороз. І це завжди. Або я роблю чай, ми п'ємо разом, ще хвилин 20-30 стоїмо на посту, або він. Це в нас була така традиція. Сьогодні Антон привіз талісман Сергія, який загубився після поранення під час евакуації. Чоловік знайшов його, коли обходили позиції. Білий пластмасовий крестик на пластмасовій білій цепочці. То йому передав, на жаль, теж покійний побратим, який погиб, виконуючи бойове завдання в Широкіно, прошу ротацію. Але заздалегідь, за пару днів до смерті, він передав його Сергію. От. І цей талісман, цей крестик білого кольору, завжди був Сергієм. Завжди я знайшов цей крестик, я його впізнав, я знав. Ну, я дуже добре Сергія знав, був кращим товаришем. То я забрав сьогодні і його поклав його до труни, до крестика. Прощається із Сергієм його класний керівник Сергій Степанюк. Згадує останню зустріч із колишнім учнем. Говорить, Сергій наче щось відчував. Я з ним зустрівся останній раз в квітні цього року. Коли він прийшов до нас в школу, якраз весняні канікули були, спілкувалися, багато він розповідав. Знову ж таки, мене от, я спілкуюся з ним і дивлюсь, який розсудливий, як він тверезо от, ставиться до речей. Ну, не дожив 2 місяці до 24 років. І все мене от, згадує, і все він тоді от, говорив про снайперів, про те, як оце. Як от саме ті тяжкі втрати, що саме вони, от я не знаю, як він вроді як відчував, щось таке, наче було. Труну супроводжує військовий оркестр. Процесія йде селом кілька кілометрів. На Мар'їнському кладовищі відспівують священики. Прощальні слова командирів та побратимів. Ніхто ніколи не знайде слів, які могли б втішити горе та біль сім'ї нашого брата. Ніхто ніколи не знайде тих слів виправдання тієї тому вбивці, який зробив таке нашому ворогу, який прийшов на нашу землю. Командування військово-морських сил висловлює свою вдячність батькам, рідним загиблого. Ми сумуємо разом і будемо сумувати так, як і ви, кожного разу. Ми хочемо попросити вас, рідні, вибачення, що не вберегли. І обіцяємо, що за кожну таку втрату ми будемо мститися в 10 разів більше. На превеликий жаль, незалежність здобувається такою ціною. Забирає кращих і кращих. Вибачте. Дякую. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Дефіле та аукціоном завершилася благодійна триденна виставка фотографій та виробів декоративно-ужиткового мистецтва «Світ своїми очима». Тетяна Садовнича – мама, виховує 10-річного Михайла, у хлопчика ДЦП. Представила на виставці прикраси власного виробництва, які можна придбати. Зібрані гроші витратить на лікування сина. Почалося все з того, що виникло питання, як знайти спосіб заробітку для того, щоб лікувати свою дитину. Тобто нам треба було більше, і такі діти потребують дуже багато різних заходів, які потрібні для реабілітації, тому постійно потрібні кошти. Ну і також це дуже добре морально підтримує, бо дуже важко буває. Ці моделі дефілюють у прикрасах Тетяни Садовничої.
Участь у виставці взяли 5 майстрів декоративного житкового мистецтва та 30 фотохудожників. Світлана Гладишева представила 16 світлин з малюками. Мета цього проєкту була в тому, щоб створити фотографію-листівку, як я їх називаю. Щоб цю фотографію можна було подарувати бабусям, своїм рідним. Щоб дитина, коли виросте, подивилася на свою фотографію. І щоб в неї завжди викликала ця фотографія посмішку. Щоб дитина пригадала, яка вона була не тяма, яка вона була смішна. На виставці представлені 230 робіт. Близько 15 з них виставлені на благодійний аукціон. Найбільша стартова ціна становить 10 тисяч гривень, найменша – 150. Гроші, які будуть виручені з аукціону, на якому будуть продаватися картини, будуть направлені до фонду «Доброта та довіра», для того, щоб малеча могла отримати якісь елементарно канцтовари та одяг для школи, а також пройти реабілітацію. Допомогу зможуть отримати 13 родин, де виховують дітей з інвалідністю. Постало питання, щоб розподілити кошти серед мам. Не просто, що на фонд підуть по соціалізації програм, а саме тим мамам, яким зараз потрібна буде допомога поїхати на реабілітацію. Ми додамо, скільки зможемо, розподілимо рівними частинами. А решта буде закупівля канцелярії, того, що необхідно в школі, що їм знадобиться. Це буде пряма допомога нашим мамам, які взяли участь у виставці і які йдуть по нашій програмі. Аукціон триватиме кілька днів. Роботи можна придбати у фотостудії «Контраст». Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому все. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.